нас в районі проходив педагогічний конкурс на звання «Кращий вчитель року». Серед призерів – вчителі школи номер 1. Цього року 5 вчителів саме з цієї школи отримали це почесне звання. До ефіру готується більш детальніша інформація, яку ви зможете переглянути на наступному тижні, познайомитись з роботою цих людей, адже саме звання «вчитель» – це високе звання, а «кращий вчитель» – це і високе, і почесне, і досить відповідальне звання. Роздуми про своїх колег поділилися з нами директор школи Івченко Катерина Андріївна. Сьогодення вирішує великі проблеми людства – життя і смерті, війни і миру. Нас втягують у політичні баталії заради майбутньої влади, але рано чи пізно світ повертається до школи. І не тільки тому, що слово «школа» і «освіта» зв'язана з найкращим періодом нашого життя – дитинством, але й тому, що школа закладає фундамент майбутньої діяльності кожної дитини. Звичайно, кожен навчальний заклад відрізняється між собою навчально-методичною базою, матеріальною базою, подвір'ям і навіть кабінетами, підбором учнів, але імідж кожного навчального закладу складають учителі. Мені дуже приємно, що вчителі моєї школи цього року брали участь у конкурсі «Учитель року» і на районному рівні зарекомендували себе з найкращої сторони. На днях вони на області будуть представляти інтереси і все вчительство району на обласному конкурсі. Хотілося б подякувати організаторам цього конкурсу, районній державній адміністрації, яку очолює В'ячеслав Капітонович Тарасенко, відділу освіти, яким керує сьогодні Олександр Петрович Сала, та мушу сказати, що такі конкурси потрібні. Дуже приємно, що вчителі моєї школи підтвердили високе звання «учитель», підтвердили і своє вміння творчо мислити, вчити дітей і сприймати наукову інформацію на найвищому рівні. Дозвольте побажати їм, перш за все, витримки, здоров'я, хороших слухняних учнів і творчості, бо без цього неможливо. Днями на базі дитячого садка номер 3 пройшов науково-практичний семінар за участю керівників та вихователів дошкільних закладів, вчителів початкових класів міста та району і гостей з Київського інституту післядипломної практики. Присутні заслухали доповіді гостей. В ході обговорення поділилися своїми здобутками та досягненнями на педагогічній ниві. Основне питання, яке було винесено на обговорення – підготовка дітей до школи і перехід їх від дитячого навчального закладу до молодшої школи. Є таке поняття – сензитивний період, тобто період найбільш сприятливий. То дошкільний вік найбільш сприятливий для того, щоб ми збагатили активний словник і пасивний словник, щоб у дитини було відповідно розвинена граматична правильна мовлення, да, звукова культура мовлення, щоб була забезпечена. Є така, такий тест, називається «Страхи в будиночках». Страхи в будиночках, ну, наприклад, там два будиночка, червоний і чорний, він проводиться з дітьми будь-якого віку. Тільки і запитання залишаються, до речі, ними там саме 20 запитань дитині ставляться. І якщо дуже страшний страх, дитина його поселяє в чорний будиночок, якщо не дуже страшний страх, у червоний будиночок. Якщо чорний, потім цей будиночок закривають на замок і викидають, це що дитина дошкільного віку. І з дітьми шестирічок, проводячи цей тест, значить, 80% дітей на перше місце ставлять страх запізнитися в школу або не вивчити урок. 80%. Тоді, як діти дошкільного віку ставлять страх там на перше місце, казкових героїв бояться, що мама його накаже, болі бояться, там лікаря бояться, такі, то є життєві природні страхи, які здаються нам абсолютно зрозумілими, то, перейшовши в статус школяра, тут же дитина починає на перше місце виставляти страх. От якщо дитина боїться цього, як вона може душевно і її психічне здоров'я буде нормальне? Сьогодні у нас відбувся науково-практичний семінар працівників дошкільних закладів і вчителів початкової школи. Ці заходи в нас проходять традиційно, вже майже 10 років. І нам було приємно сьогодні прийняти гостей із Київського інституту післядипломної освіти працівників підготовки. Взяли участь завідуюча дошкільної кафедри Нечепорук Надія Іванівна Київського інституту післядипломної освіти вчителів та методист цього ж інституту з дошкільних питань Корж Тетяна Михайлівна. Завдання стояло перед нами розібрати таку тему, як дошкільна ланка, як основа соціокультурного становлення особистості дошкільника.
Це важлива тема. Я думаю, що семінар нам удався, тому що по тому пожвавленню, яке пройшло у залі, де відбувався семінар, відчулося, що були затронуті струни професійні як вчителів, так і вихователів. І в зв'язку з цим було досягнуто консенсусу, випрацьовані рекомендації. І я думаю, що цей науково-теоретичний семінар пройшов не дарма. Надалі вже більш конкретно буде працювати і школа, і дошкільний заклад над питаннями, які стоять зараз по підготовці дітей до навчання в школі. Графік прийому громадян посадовими особами державної адміністрації в Київській області. Сичевський Володимир Павлович, голова Державної податкової адміністрації в Київській області. Кожен перший та третій понеділок місяця з 16 до 18 години. Мілевський Петро Григорович, перший заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області. Кожна друга та четверта середа місяця з 16 до 18 години. Корняков Олександр Іванович, перший заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області, начальник управління податкової міліції. Кожна друга та четверта середа місяця з 16 до 18 години. Бех Віра Вікторівна, заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області. Кожен другий та четвертий вівторок місяця з 16 до 18 години. Юрченко Володимир Володимирович, заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області. Кожна перша та третя середа місяця з 16 до 18 години. Мриглот Ігор Михайлович, заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області. Кожна перша та третя середа місяця з 16 до 18 години. Ветоха Дмитро Андрійович, заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області. Кожен перший та третій вівторок місяця з 16 до 18 години. Бесараб Петро Герасимович, заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області. Кожен другий та четвертий понеділок місяця з 16 до 18 години. Богдан Валерій Сергійович, заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області, начальник управління стягнення податкової заборгованості. Кожен перший та третій вівторок місяця з 16 до 18 години. Хмельницький Богдан Семенович, заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області, начальник управління податкового аудиту та валютного контролю. Кожен перший та третій четвер місяця з 16 до 18 години. Берзенко Павло Володимирович, заступник голови Державної податкової адміністрації в Київській області, начальник слідчого відділу податкової міліції Державної податкової адміністрації в Київській області. Кожну другу та четверту п'ятницю місяця з 16 до 18 години. Попередній запис громадян за телефоном 8044-249-7063. Державна податкова інспекція в Богуславському районі. Шановні жителі Богуславщини, Богуславська районна організація Товариства Червоного Хреста України просить відгукнутись на звернення. Допоможіть врятувати життя молодої мами Наталії Тарасенко, 26 років. Їй терміново необхідна операція по пересаджуванню нирки. За це потрібно сплатити 68 тисяч 600 гривень. Донором для Наталії буде її мама Ольга Володимирівна Манилюк, але яка готова все віддати, аби врятувати життя дочки. На жаль, таких великих коштів на операцію родина не має. Ми просимо милосердних, добрих людей допомогти Наталії, мамі п'ятирічного сина, зовсім молодої жінці, яка за професією є медсестрою і сама врятувала людей.
Будь ласка, перекажіть кошти на персональний рахунок Наталії Володимирівни Тарасенко. Розрахунковий рахунок 26-20-05-22-81-001. Ідентифікаційний код 28-41-20-15-89. МФО 31-90-36 в Банк Київська Русь, місто Богуслава. Спортивний сезон на Богуславщині розпочався змаганнями, присвяченими 60-річчю визволення району від німецько-фашистських загарбників. На протязі 2 тижнів у спортивних залах міста та на стадіоні «Колос» були проведені змагання з волейболу, баскетболу і міні-футболу. Організаторами турніру виступили районна рада та відділ з питань фізичної культури та спорту районної державної адміністрації. На волейбольному турнірі, який зібрав 9 команд з колективів фізкультури, загальноосвітніх шкіл, навчальних закладів, сільськогосподарських та виробничих підприємств, домінували сільські спортсмени, які завоювали весь п'єдестал. Переможцями стали наші гості – сусіди із села Яхни Миронівського району. Друге місце вибороли волейболісти з села Побережка. Третіми фінішували представники села Іванівка. Особливо хочеться відмітити, що цей вид спорту шанують і люблять в Побережці, адже не маючи інструктора, на турнір прибули 3 команди з цього села. За межею чільної трійки залишилися команди з СПТО номер 1 гуманітарного коледжу, відкрито акціонерне товариство «Богуславська суконна фабрика», «Побережка-2», «Побережцівська загальна освітня школа» та «Богуславська загальна освітня школа номер 2». Слово для привітання учасників надається заступнику голови райдержадміністрації Коменко Володимиру Григоровичу. Шановні учасники змагання, сьогодні ці змагання, які організовані і ініційовані районною державною адміністрацією та районною радою, приурочені 60-річчю визволення Богуславського району від німецько-фашистських загарбників. Тяжкі бої в 1944 році пройшли на території нашої Богуславщини. Починалась визволятись Богуславська земля із сіл Побережка, і закінчувалося в січні місяці, і закінчувалося в лютому визволення в сіл Іванівка, Новомихайлівка, Москаленка. І досить приємно, що сьогодні серед учасників цих змагань є представники цих сіл. Зокрема, села Побережка, аж 3 команди. Дозвольте мені від імені районної державної адміністрації, районної ради привітати вас із 60-річчям визволення Богуславщини, побажати вам міцного здоров'я, задору, ентузіазму, хороших спортивних досягнень. Всього найкращого в ці дні. Слово для привітання надається заступнику голови районної ради Гомулі Олександру Миколаївичу. Шановні друзі, мені хотілося б ще раз привітати вас із святом 60-річчя визволення Богуславщини і побажати всього вам саме найкращого, а також в чесній спортивній боротьбі виявити переможців. Ці змагання завдяки районній держадміністрації, завдяки районній раді і завдяки спонсорській допомозі представника народного депутата Сівковича стали можливими, а також за участю наших спонсорів, підприємців Богуславщини. Ще раз вітаю і думаю, що в чесній спортивній боротьбі ми виявимо сьогодні переможця. Дякую за увагу. Фаворитами баскетбольного кубка, попри все, вважалися господарі майданчика, студенти гуманітарного коледжу та його бувші випускники, які захищали кольори ВАТ «Богуславська суконна фабрика». Ці команди, легко здолавши своїх опонентів на передніх стадіях змагань, зійшлися у фіналі. Рахунок цієї цікавої і напруженої гри – 24-21. У матчі 3-е місце команда СПТО перемогла учнів Богуславської школи номер 1. Рахунок 39-37. 5-ю стала команда Богуславської школи номер 2. 6-ю – ліцеїсти.
На протязі 2 днів тримав у напрузі футболістів і вболівальників Кубок району з мініфутболу. За головний приз боротьбу вели 14 команд, серед яких були сільські футболісти з Медвина та Мисалівки. Представники виробничих колективів з агробуду, суконної фабрики, казокопресорної станції, пожежної частини, навчальних закладів ЦПТО номер 1, гуманітарного коледжу, загальноосвітня школа номер 2 і дитяча юнацька спортивна школа. Ветеранський футбол був представлений командою «Київська Русь». Молоді шанувальники футболу об'єднались у команди «Акапулько» та «Молодість». Квартет напівфіналістів склали «Газовик», ВАТ «Буславська суконна фабрика», «Дитяча юнацька спортивна школа», «Гуманітарний коледж». Текстильники без проблем розібралися з газовиками, перемігши 2-0. У другій зустрічі 30 хвилин ігрового часу переможця не визначили 0-0. Пенальті впевненіше виконали студенти і, перемігши 2-1, вийшли до фіналу. Матч за третє місце був напруженим та безрезультатним. Футболістам знову довелося пробивати пенальті. Фортуна вдруге поспіль відвернулася від команди дитячо-юнацької спортивної школи, яка поступилася Газовику в серії 2-3. Фінальний поєдинок проходив з перевагою Буславської суконної фабрики. Студенти намагалися грати на контратаках, одна з яких була перервана недозволеним прийомом. Сергій Соколов чітко виконав штрафний удар і вивів коледж вперед. Проте за декілька хвилин ситуація на полі вирівнялася після майстерно виконаного штрафного удару Юрієм Іванченком. Але намагання суперників забити переможний м'яч були марними. Команди в захисті діяли і помилок більше не допускали. Тож переможець Кубка визначився в серії 7-метрових штрафних ударів. Текстильники вдало використали 3 свої спроби. Студенти відповіли лише одним влучним ударом. Із загальним рахунком 4-2 перемогу святкувала команда відкритого акціонерного товариства «Буславська суконна фабрика». Необхідно відзначити команду суконної фабрики, яка виборола 2 кубка. Буславська районна державна адміністрація, Буславська районна рада нагороджує команду ВАТ «Буславська суконна фабрика». Народжується кубком, грошовою премією 100 гривень і дипломом. Незважаючи на те, що на підприємстві немає штатного працівника з фізичної культури, завдячуючи голові правління відкритого акціонерного товариства Чигиринову та полковому прихильнику спорту Козаченку, працівнику фабрики, спортивні традиції цього підприємства підтримуються. Буславська районна державна адміністрація та Буславська районна рада нагороджує команду гуманітарного коледжу. Слід відзначити ще одного мецената спорту в районі. Це завідуючий відділенням банку «Київська Русь» Онофрей. Саме завдяки його підтримці відроджується у районі ветеранський футбол. Адже окраса дводенного свята футболу став матч між командами ветеранів «Київська Русь» та жіночою командою «Біличанка» Коцюбинське, володарем Кубка України 2003 року, бронзовим призером чемпіонату України 2002 року та лідером цьогорічної першості України з футзалу. Численні вболівальники, які вщерть заповнили спортзал гуманітарного коледжу, більше години насолоджувались видовищними комбінаціями, красивими фортами, влучними ударами. А їх у зустрічі було немало, що свідчить результат 18-14 на користь ветеранів. Сама гра пройшла у прекрасній святковій атмосфері і подарувала насолоду всім і учасникам, і глядачам. Спортивне свято до 60-річчя визволення Богуславщини вдалося. Всі команди, переможці та призери отримали кубки, грошові премії, цінні подарунки, дипломи і грамоти. Підпискою газети «Спортивна Київщина» були нагороджені наймолодший учасник турніру – Олег Цапенко та найстарший Володимир Шеремет. За активну спонсорську діяльність підписку газети одержав Онофрей.
Лідер районної партії регіонів Кіпіченко нагородив індивідуальними призами кращих гравців турніру. Організатори спортивного свята щиро вдячні народному депутату України Сівковичу Володимиру Леонідовичу, начальнику РАЙ-ШРБУ «Знайді», директору магазину «Опель» Салата, Черемшина, Чорнобай, Росичі, Кириченко, Фламінго, Гаман, директорам малого підприємства «Силует», Нестеренко та малого підприємства «Грант», Дяченко, також Гайда та Біленко, директору фірми Богдана Мороз, за надану фінансову допомогу та матеріальну підтримку при проведенні змагань. А це була остання інформація наших новин. До наступної п'ятниці на все добре. Вдалих вихідних. Великі проблеми людства, життя і смерті, війни і миру. Нас втягують у політичні баталії заради майбутньої влади, але рано чи пізно світ повертається до школи. І не тільки тому, що слово «школа» і «освіта» зв'язана з найкращим періодом нашого життя дитинством, але й тому, що школа закладає фундамент майбутньої діяльності кожної дитини. Звичайно, кожен навчальний заклад відрізняється між собою навчально-методичною базою, матеріальною базою, подвір'ям і навіть кабінетами, підбором учнів, але імідж кожного навчального закладу складають учителі. Мені дуже приємно, що вчителі моєї школи цього року брали участь у конкурсі «Учитель року» і на районному рівні зарекомендували себе з найкращої сторони. На днях вони на області будуть представляти інтереси і все вчительство району на обласному конкурсі. Хотілося б подякувати організаторам цього конкурсу, районній державній адміністрації, яку очолює В'ячеслав Капітонович Тарасенко, відділу освіти, яким керує сьогодні Олександр Петрович Салата. Мушу сказати, що такі конкурси потрібні. Дуже приємно, що вчителі моєї школи підтвердили високе звання учитель, підтвердили і своє вміння творчо мислити, вчити дітей і сприймати наукову інформацію на найвищому рівні. Дозвольте побажати їм, перш за все, витримки, здоров'я, хороших слухняних учнів і творчості, бо без цього неможливо. Учитель – творець. Як велика вимога до нього звучать слова Василя Сухомлинського. Знати набагато більше, ніж треба передати дітям. Вчитель сам повинен бути особистістю, бо особистість може бути вихована тільки особистістю. Він сам має бути високогуманним, тому що гуманність можна прищепити дитині лише добротою душі. Вчитель обов'язково повинен бути широко освіченою людиною і творчою, бо жадобу до знань запалює лише той, хто охоплений нею. Протягом 22 років я зустрічаю 1 вересня малечу, яка приходить до школи. Вона потрапляє в цікавий і загадковий світ знань. З надією і бажанням завжди дивляться на мене дитячі очі. Вони різні – карі, зелені, чорні, як ніч, часто бувають сумними, замріяними, але більшість світяться зорями. В них людська совість, душа і думка. І коли вдивляєшся в ці дитячі оченята,
то завжди хочеться перетворити навчання дітей на радісне заняття. Тобто потрібно навчити дитину вчитися. У серце і душу кожної дитини може увійти тільки те, що йде безпосередньо від серця і душі вчителя. Праця вчителя неможлива без гармонії добра і розуму. А навчати треба так, щоб усім подобалося думати і хотілося працювати. А бажання буде лише тоді, коли між вмінням дитини і обсягом знань буде міцний зв'язок. А коли вміння відставатимуть від знань – це велике лихо. А тому шлях до успіху – це і є радість пізнання. На своїх уроках намагаюся виховувати у дітей уміння самостійно і критично мислити, бути творчими, вміти окреслювати проблеми і вирішувати їх. Кожна людина долає перешкоди не силою, а знаннями і розумом. І для мене, як нагорода, є єднання моєї душі із душами моїх дітей. Малюками наші діти потрапили в цікавий загадковий світ. На них чекала захоплююча подорож до країни знань. Разом зі своїми новими друзями та Іриною Віталіївною вони познавали все нові й нові таємниці цієї країни. Ірина Віталіївна – це педагог за покликанням. З першої години спілкування з нею ми зрозуміли, що наші діти в теплих материнських руках вчителя. Це вона навчила писати перші літери наших дітей, читати, рахувати. Ірина Віталіївна, вона в міру ласкава, в міру вимоглива. Діти з задоволенням ходять до школи. Вони знають, що чогось нового вони дізнаються не лише під час уроків, а й в позакласний час. Вона віддає всі свої знання нашим дітям. Навчає любити Україну, шанувати батьків, поважати старших, зростати сумлінними і чемними, творити добро на своїй землі. Діти люблять і поважають свою вчительку, а ми, батьки 3-го класу, вдячні долі, що вона нас познайомила з таким педагогом. Я не ставила перед собою таку мету стати вчителем року, хоча, звичайно, перемагати завжди приємно, і ці приємні відчуття властиві і мені. Тому я, перш за все, хотіла випробувати себе у цьому новому такому завданні. Я вперше брала участь в такому конкурсі. І те, що журі так високо оцінили мою роботу, я їм щиро вдячна за це. Але все-таки я довела сама собі, і я вважаю, що це знак долі, що я стою на правильному шляху, тому що сьогодні погодитися зі мною не кожна людина може похвалитися тим, що вона знайшла себе в цьому житті, і що вона стоїть на такому шляху, на якому хотіла б стояти. Безліч людей сьогодні в пошуках, в постійних терзаннях змінюють один вид діяльності на інший, і все-таки не знаходять того, що давало б їм задоволення, якого прагне душа кожної людини. Я сьогодні
не потребую таких пошуків, тому що я знайшла роботу, яка мені дуже подобається. Я люблю цих дітей, з якими я працюю. Для мене насолода бачити те, як вони ростуть, як вони змінюються, як в них формуються люди. Я отримую від цього справжнє задоволення. І коли ще в радянські часи дуже таким модною, можливо, була формула щастя, що щасливою вважається людина, якщо вона вранці з радістю йде на роботу, а ввечері з радістю повертається додому. Ну, якщо це так, то я людина щаслива, все це в мене є. І, здавалося б, нічого мені більше прагнути не треба, але, звичайно, в мене є мрії, звичайно, я хочу і далі рости, розвиватися, тому що рух і розвиток – це є ознака життя. І такі в мене плани надалі. Я взагалі вперше брала участь у цьому конкурсі, хоча я не вважаю, що я стала учителем року, тому що я найкраща. Звичайно, мабуть, найкращі вчителі не взяли участь в цьому конкурсі. Я новачок в цій справі. Чи будете ви приймати? Думаю, що так. Думаю, що так. Ну, тобто рости вище. Я прагнутиму. Справа в тому, що математика – це моє надзвичайно велике захоплення. Я близько 15 років в школі займалася виховною роботою. Я не вважаю, що ці роки для мене втрачені, і не вважаю, що вони пройшли даремно, тому що виховна робота теж дуже необхідна кожному вчителеві. І якийсь свій досвід я набула, і дуже часто він мені стає в нагоді. Але от сьогодні я щаслива тим, що я займаюся саме тією справою, про яку я мріяла завжди. Справа в тому, що мені завжди везло на вчителів математики. Починаючи з шкільної парти і закінчуючи колегами, з якими я сьогодні працюю в Богуславській спеціалізованій школі номер 1, всі вони надзвичайні люди, мені не тільки приємно з ними працювати, а просто спілкуватися. Я їх ціную і поважаю і за їхній розум, і просто за людські якості. Всім я їм дуже вдячна, і своєю перемогою я зобов'язана і їм. Зоркий глаз дает из сердца любоваться волю, а сердце глазу в свой урочный час любви, мечты любовной выступает долю. Так в помыслах моих или воплотить ты предо мной мгновение любовь. Не дальше мысли можешь ты уйти, я не разлучен с ней, она с тобой. Кожна людина народжує.
і всіляких успіхів. Цікаві мандрівки у світ літератури. Вона завжди ніби приводить з собою на урок літературних героїв. І своїми цікавими формами роботи заставляє нас повірити у їхню справжність, пережити їхні почуття, пройти їхніми стежками, полюбити їх чи засудити їхні вчинки. У цьому році я зайняла перше місце серед учнів у конкурсі на найкращу літературну газету і ілюстрацію та кросворд. І зайняла перше місце. І цьому я завдячую своїй вчительці Галині Петрівні. З 5 класу Галина Петрівна сіє в наших душах розумне, світле та добре. Нам подобається її старанність та впевнена мета навчити нас. Під її керівництвом ми проводимо різні літературні вечори, конкурси юних ерудитів, розгадуємо кросворди, проводимо вікторини. І на її уроках панує повний спокій та повага. Галина Петрівна вкладає в свою роботу свою душу, розум та натхнення. На її уроках панує тиша, спокій та увага. Ми любимо і поважаємо вчителя, прислухаємося до кожної з її думок. Вона працює додатково з обдарованими учнями, готує до участі в олімпіадах, завжди приходить на допомогу. Працьовита і цілеспрямована, добра і вимоглива, користується любов'ю та повагою серед учнів. Галина Петрівна вміє зацікавити учнів, спонукати до серйозних роздумів та співпраці. Більшість вчителів нашої школи можна порівняти хіба що з діамантами, які гранями свого педагогічного таланту ростять обдароване юнацтво нашої школи. Переконливим доказом цього є зайняте перше місце нашою школою по підсумках всеукраїнських олімпіад
По районних олімпіадах ми тримаємо перше місце, а з таких предметів, як математика, фізика, інформатика, англійська мова, правознавство, зарубіжна література, основи економіки, наші командні місця перші. І взагалі по всіх базових предметах, з яких пройшли олімпіади, наша школа не опустилася нижче третього місця. Ми маємо 7 призерів робіт учнів, які навчаються у Малій академії наук і будуть захищати честь району на обласному етапі. Тож запрошуємо учнів і звертаємося до батьків, що в нас є спеціалізовані класи, а тому учнів району